Олена прокинулася, як завжди, о 7 ранку. Вона любила тишу ранку, коли за вікном ще не було чути гудіння машин, а світ здавався невимушено спокійним. Її дім був наповнений книгарським запахом, ароматом старих фоліантів, які вона з любов'ю збирала роками. Олена була психологом із 20-річним досвідом, звикла до спокійного, розміреного життя. На кухні її вже чекала турка з недопитою кавою, яку вона готувала напередодні ввечері. Перші ковтки завжди допомагали привести думки до ладу. Вона увімкнула ноутбук, щоб перевірити пошту. Нічого нового. Аж раптом помітила на краю столу незвичайний конверт. Що це таке? Пробурмотіла вона собі під ніс, розглядаючи лист без зворотної адреси. Почерк на конверті був акуратний, навіть занадто. Вона обережно відкрила конверт, витягнула аркуш паперу і почала читати. На аркуші було лише 3 запитання. Чи впливає мастурбація на емоційне здоров'я? Чи є зв'язок між звичками і психологічною стійкістю? Як звички впливають на прийняття рішень у стресових ситуаціях? Підпис «Пацієнт із минулого». Олена нахмурила брови. Цей лист змусив її серце закалатати. Хтось, кого вона знала. Хтось, чия історія лишила відбиток у її пам'яті. Цікаво, хто це міг бути? Тихо спитала вона себе, ніби відповіді мали висіти в повітрі. Її кабінет був наповнений історіями, зламаними мріями, складними долями і спробами знайти себе. Кожен пацієнт залишав після себе щось, але цей лист виглядав інакше. Він не просив допомоги, він пропонував роздуми. Олена відклала лист і пішла до своєї бібліотеки. Вона дістала кілька книг з психології, які давно вже покривалися пилом, і почала гортати сторінки. Але ні слова в підручниках не давали прямої відповіді на запитання з листа. Весь день Олена не могла позбутися відчуття, що цей лист був своєрідним викликом. Вона згадувала своїх пацієнтів, їхні розповіді та конфлікти. Але жоден із них прямо не говорив на подібні теми. Хтось хоче, щоб я задумалася над цим питанням. Чому саме зараз? Вона вирішила, що це лише початок історії, яку їй доведеться скласти самостійно. Того вечора Олена не змогла зосередитись ні на роботі, ні на книгах. Лист лежав перед нею, мов маленька загадка. Хто ж міг його написати? Її думки постійно поверталися до минулих років, до різних пацієнтів, які приходили до неї з болем, страхами і надіями. Одним із таких пацієнтів був Андрій. Це був 40-річний чоловік, чий шлюб тріщав по швах. Він не приховував своїх проблем, надмірний тиск на роботі, постійні сварки вдома і дивне відчуття порожнечі. Тоді Андрій зізнався, що часто шукав розради в речах, які він вважав табу, включно з мастурбацією. Він почувався винним, хоча Олена завжди повторювала, почуття провини – це не те, що вам потрібно. Ви маєте зрозуміти, чому це відбувається. Їхні сеанси були складними, але поступово Андрій почав змінюватися. Він навчився розмовляти зі своєю дружиною і, здавалось, почав виходити зі свого внутрішнього хаосу. Але раптом, після останнього сеансу, він зник. Без пояснень. Просто припинив приходити. Може, це Андрій? Подумала Олена, стискаючи в руках чашку з уже холодною кавою. Але чому саме тепер, після стількох років? Що змусило його повернутись до цих запитань? Вона згадала, як Андрій говорив, що мастурбація для нього була своєрідною втечею. Це був спосіб контролювати себе, коли здавалось, що все інше виходить з-під контролю. Тоді вона радила йому записувати свої емоції в щоденник і шукати інші методи заспокоєння. Може, це була помилка. Можливо, я недооцінила глибину його проблем. Олена встала зі стільця і підійшла до вікна. За склом була ніч, а місто миготіло вогнями. Їй здавалося, що Андрій тоді приховав щось дуже важливе. Щось,
що зараз вирішив озвучити у цій дивній формі. Раптом її телефон завібрував. Повідомлення. Від невідомого номера. Іноді прості звички руйнують усе, чого ти прагнеш. Або змінюють твоє життя назавжди. Це правда. Олена сіла на диван, упившись у екран. Її серце калатало. Чи це збіг, чи частина гри? Вона відповіла: «Хто ви?» Повідомлення залишилось без відповіді. На наступний день Олена не змогла зосередитись на своїй роботі. Слова з повідомлення переслідували її, мов тінь. Вона почала копатись у старих записах, шукаючи контакти Андрія, але всі сліди зникли. Архіви були чистими, жодної згадки про нього. Увечері Олена вирішила піти до свого улюбленого кафе, щоб відволіктись. Вона сиділа за столиком біля вікна, розглядаючи людей, коли відчула чиєсь проникливе око на собі. Ви, здається, шукаєте відповіді, але чи готові ви їх почути? Тихий, але впевнений чоловічий голос пролунав із-за її спини. Вона озирнулася. Перед нею стояв незнайомець, років 45, із короткою стрижкою та очима, які нагадували про щось знайоме. «Ми знайомі?» – обережно спитала Олена. «Ні. Але я знаю, що ви свого часу змінили життя однієї людини», – чоловік сів навпроти, не чекаючи дозволу. «Андрій не зміг прийти до вас сам, але він просив передати його слова». Олена відчула, як серце забилося частіше. «Він пам'ятає кожну вашу пораду. Але ви не знали одного, він завжди боявся сказати, чому ці звички для нього такі важливі. Чому він не міг від них відмовитись?» Чоловік зробив паузу, вдивляючись в її реакцію. Вони були єдиним способом вижити в світі, який відкинув його ще у дитинстві. Мастурбація стала його формою протесту, способом знайти себе в хаосі, продовжив він. Але чому зараз? Чому після стількох років він раптом вирішив це сказати? Олена не могла стримати хвилювання. Чоловік усміхнувся. Тому що він більше не може. Андрія вже немає. Він помер півроку тому. Від цих слів Олена відчула, як світ навколо похитнувся. І цей лист. І повідомлення. Він залишив їх для вас. Вони мають допомогти вам зрозуміти, що навіть у звичках, які здаються руйнівними, є сила. Вони можуть бути і порятунком, і катастрофою. Андрій хотів, щоб ви знали, ви не помилились у своїх порадах. Але деякі речі ми не можемо змінити. Чоловік підвівся. Він просив сказати вам одне: дякую. Він вийшов із кафе, залишивши Олену саму. Її очі наповнилися слізьми. Вона згадувала всі ті розмови, всі його зізнання, і розуміла, що іноді навіть найменша підтримка може стати спасінням для когось. Вона повернулася додому і знову відкрила той лист. Тепер його слова набули іншого значення. Вибір, який ти робиш, формує тебе. Навіть якщо це здається банальним. Не засуджуй себе. Роби свій вибір усвідомлено. Олена відчула, як у ній щось змінилося. Вона вирішила написати статтю, де поділиться цим досвідом, сподіваючись, що це допоможе іншим зрозуміти, наскільки важливими можуть бути звички та як вони впливають на наше життя. Наступні кілька днів Олена провела в напруженій роботі. Її стаття під назвою «І межі звичок. Історія, яка змінила моє життя», стала справжньою терапією для неї. Вона вкладала у кожне слово весь біль, усі відкриття, які прийшли після зустрічі в кафе. Олена вирішила описати звички не як прості механізми, а як дзеркало людської душі. Вона писала про те, що звички – це не лише набір ритуалів, але й спосіб захисту від світу, який часто буває жорстоким. Одним із ключових моментів статті стала думка про те, що навіть найінтимніші звички, які багато хто соромиться обговорювати, мають право на існування. Вони можуть бути сигналом про те,
що людині потрібна підтримка, розуміння або навіть терапія. Коли стаття була готова, Олена довго вагалася, чи опублікувати її. Адже це було дуже особисто. Але вона зрозуміла, що мовчання було б зрадою не тільки до пам'яті Андрія, але й до всіх тих, хто міг би знайти в її словах підтримку. Публікація отримала несподіваний резонанс. Сотні людей коментували, ділилися власними історіями. Дехто дякував за те, що Олена порушила настільки делікатну тему, яка давно потребувала чесного обговорення. Серед усіх коментарів один особливо зачепив її. Ваші слова врятували мене. Дякую за те, що ви не боїтесь говорити про те, про що всі мовчать. Олена усміхнулася, читаючи це. Вона зрозуміла, що, можливо, не зможе змінити весь світ, але точно може змінити чиєсь життя, і це вже варте всіх зусиль. Того вечора вона дивилася на захід сонця з балкону. У голові крутилися думки про те, як важливо не боятися власних слабкостей і не засуджувати себе за звички, які інші можуть не розуміти. Олена тихо прошепотіла. Дякую, Андрію. Твоя історія тепер живе в серцях багатьох. Вона випила чай і вирішила, це лише початок. Її голос може бути почутий. Друзі, якщо ця історія змусила вас задуматись, не соромтесь ділитись своїми думками в коментарях. Ми всі – лише люди, і наші звички часто розповідають про нас більше, ніж слова. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки, адже попереду ще більше таких історій, які змінять ваш світогляд. До нових зустрічей!